привіт! Презентую вам лоце рушники бренду Livarno Home. Такі яскраві кольори. Лоті розміри будуть як 50 на 90 см, 50 на 100 см. Також будуть розміри 70 на 130 та 70 на 140 см. І ще буде розмір 100 на 150 см. І у упаковках. Всього в лоті буде 11 рушників. Вартість лоту 1730 гривень. А собівартість одного такого рушника всього 157 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!